Доброго дня, мене звати Віктор Назаров. Я військовий, генерал у запасі. 40 років маю військової служби за плечима. З 14 по 19 рік проходив службу на посаді виконуючого обов'язки першого заступника начальника Генерального штабу Збройних сил України. Одночасно приймав безпосередню участь в плануванні, організації і веденні антитерористичної операції і операції Об'єднаних сил. Вже після звільнення майже 3 роки був радником головнокомандуючого Збройних сил України і звільнився з цієї посади на початку минулого року. Зараз продовжую працювати, роблю все, що вмію або що можливо в тих конкретних умовах обстановки, допомагаючи, я впевнений в цьому, моїй країні не тільки вистояти у цій війні, але вийти з нею переможцем. Хоча зрозумію, що це дуже складно і важко. І я б сьогодні хотів поділитися своїми думками з приводу резонансної події, яка мала місце на цьому тижні, і вона стосується обвинувачення кількох командувачів, командирів, генералів, офіцерів за події, які трапились на фронті в минулому році. Це обвинувачення пов'язане з втратою певних ділянок території Харківської області внаслідок наступу противника Російської Федерації. І ці командуючі, командири, вони отримали підозри, в яких їх звинувачують в тому, що вони проявили, фактично, з точки зору обвинувачення, бездіяльність, яка призвела до цих втрат. Тобто це їм інкримінується стаття 425 «Службова недбалість» в особливий період або у умовах воєнного стану. Неоднозначна подія. І я б сказав, що відчув особисто когнітивний, як то кажуть, дисонанс. І з чим це пов'язано? Емоційну відповідь або емоційну реакцію на цю подію можна легко виявити, але ж треба розуміти, що це складне і комплексне явище. Я б хотів би донести свої бачення, свої думки і свої переконання з цього приводу. Як взагалі оцінюєте те, що трапилось? Бо людська діяльність, вона підпорядкована меті. Яка мета? Для чого це було все зроблено? Мається на увазі притягнення їх до відповідальності кримінальної. Очевидної відповіді нема. Багато є конспірологічних відповідей. Потенційно конспірологічних. І всі вони лунають в інтернеті і в засобах масової інформації. В медіа. На мою думку, треба розрізняти принаймні кілька вимірів цього явища, цієї події. І я вважаю ганебної події. Перший – це воєнно-історичний. Ми про нього поговоримо. Другий вимір – це суто правовий, юридичний. Про нього обов'язково поговоримо. Третій, не менш важливий – це інформаційний. І, мабуть, завершимо тим, що спробуємо ще оцінити з точки зору морального виміру. От про ці 4 виміри цієї проблеми, цього явища я б хотів би поговорити. Таким чином, історичний воєнний вимір. От дивіться, щоб не занурюватися в давню історію, зробимо ретроспективу таку, скажімо, та, що на пам'яті кількох поколінь. Друга світова війна. Чи були випадки, коли втрачались території? Чи були випадки, коли зазнавали поразок війська на фронті, і навіть катастрофічних? З будь-яких причин, об'єктивних і суб'єктивних. Тому що війна – це двосторонній процес. І все передбачити наперед неможливо. Все врахувати наперед неможливо. І неможливо на все відреагувати ефективно, своєчасно і з бажаним результатом. Завжди одна сторона буде перемагати іншу. Бо таке воєнне мистецтво з багатьох, ще, мабуть, римських, а може і давніх часів. І так, знову ж таки, воєнно-історичний вимір, Друга світова війна. Можемо згадати, наприклад, операцію, яку проводили союзники проти гітлерівської Німеччини. Це операція в районі Дюнкерку. В історичній науці, в історичній практиці вони залишилися катастрофа. Тому що були фактично розгромлені, притиснуті до морського узбережжя, змушені були евакуватися колосальні сили союзників, і це дало
стратегічну перемогу, перевагу німцям на Західному фронті. Могли вони попередити цю катастрофу? Мабуть, да. Але обставини склались так, що не вдалося це зробити. Але що ми маємо з точки зору реакції воєнно-політичного керівництва на дії військових командувачів, командирів в той час? Ми там бачимо кримінальні провадження проти них відкриті? Не бачимо. Ні в ході війни, ні після неї. Чому так? Чи ми менш демократичні, ніж вони? Інший приклад. Давайте його теж проаналізуємо. Вже наступ союзників в 1944 році, в вересні місяці в Голландії, в Нідерландах, в районі місця Арнем, де в ході операції Маркет Гарден було поставлено завдання захопити плацдарм на правому березі річці. Стратегічний там був міст, не будемо деталі вдаватися. І це була дуже така серйозна, комплексна операція, коли проводились і повітряна десантна операція, і сухопутний наступ військ угруповань відповідних. Чим це закінчилось? Закінчилось поразкою коаліції союзників західних. Там приймала участь перша аеромобільна дивізія Збройних сил Великої Британії. Вона вся була знищена. Або знищена, або поранена, або зникли безвісті, і майже там 6-7 тисяч військовослужбовців потрапило в полон. Загалом зазнали поразки. Це можливо було передбачити? Цього можливо було уникнути? Теоретично так, але в силу обставин так не трапилось. Трапилось навпаки. І це фактично затримало наступ союзників на цьому напрямку майже на 4 місяці, фактично до березня місяця. Знову ж таки, були покарані в той час чи після війни? Ні. Всі ці командувачі, які керували цими військами, вони ввійшли в історію Сполучених Штатів Америки, їхніми іменами називаються установи, коледжі, зразки озброєння військової техніки. Якийсь дивний підход. Чимось вони відрізняються від нас в тому плані, що не такі кровожерливі чи що. От незрозуміло. Давайте подивимось ще історичний приклад. Це вже 41-й рік, напередодні вторгнення в Радянський Союз Німеччини. Я маю на увазі операція «Меркурій». Захоплення Криту. Знову ж таки, колосальні втрати, стратегічна поразка Великої Британії та її союзників на цьому острові. Внаслідок повітряної операції, яку провели німці, і загального наступу, в тому числі сил флоту. Величезні втрати. В корабельному складі, в території, в особовому складі. Там тільки загиблих, поранених і полонених було більше 20 тисяч. Хто був покараний за це? Командувач флоту, який здійснював евакуацію і здійснював там загальне керівництво? Ні. Він доповів про це прем'єр-міністру, на той час був Уінстон Черчилль. І в засобах масової інформації Великої Британії було чутно лише одне, що вони герої, що вони боролися до останнього, а ті моряки, які евакували, зробили все необхідне для того, щоб максимально вивезти звідти людей, військовослужбовців. Тих, якого змогли вивезти. Але 17 тисяч залишилось. І знов дивимося, хто був покараний, хто був притягнутий до кримінальної відповідальності. Нікого. Виявляється, нікого. І ці самі командувачі, вони продовжили в подальшому виконувати свої завдання на фронті аж до самої перемоги. Тобто ці командувачі, вони зазнали на своєму шляху і поразок, і перемог. І так і відбувається на полі бою, якого б масштабу не були воєнні дії. Ну і ще можна привести кілька прикладів, які теж на слуху, які теж про щось свідчать. От, наприклад, Північна Африка, наступ німців, друга битва під Аль-Аламейною, коли були розгромлені війська Ромеля. І це була перша перемога фактично союзника на цьому напрямку, на цьому театрі воєнних дій. Яка для чого привезла? Привезла для згортання планів німецького наступу на Єгипет і далі. Хто керував з боку німців? З боку німців керував Ромель. Так що Ромель після цього був посаджений в тюрму або притягнутий до кримінальної відповідальності? Ні. То що, Гітлер що, він такий дуже ліберальний був демократ чи що? Чому він так поставився до катастрофічної поразки своїх військ на цьому напрямку? Це листопад-грудень 41-го року. Ну і міг би вам привести ще купу таких прикладів. І більш свіжих, і більш нових. Наприклад,
так, щоб завершити цю історичну канву, там, помилковий удар американців по шпиталю в Кундузі, коли було багато людей загинуло, порядка 40 вбитих, лікарі без кордонів, в тому числі багато було вбито і поранено, і безвісті зникло самих госпіталізованих. Були притягнуті майже дюжина військовослужбовців Сполучених Штатів до відповідальності за цей хибний удар по цивільному об'єкту. Але жоден не був підданий кримінальному переслідуванню. Когось усунули з посаду, когось відправили на нижчу посаду, когось відправили на навчання, когось дисциплінарно покарали. Але жоден не був притягнутий до кримінальної відповідальності. Аналогічно можна згадати на завершення ще приклад війни судного дня, 7-денної, яку проводив Ізраїль ще там в 68-му році, коли була прем'єром Голда Меїра. Тоді така сама була ситуація. Наступ був доволі неочікуваний для Ізраїлю. І в першій там добу вони трошки просіли, як то кажуть, з точки зору реагування на ті події, яким чином вони розвивалися. Але за результатами комісії, яка працювала вже після завершення війни, було з'ясовано, скажімо так, всі фактичні обставини цієї справи. І в ході цього засідання були усунуті від посади начальник штабу, в подальшому і міністр оборони Моше Даян, і начальник розвідки, і офіцери рядові, полковники, підполковники, командувач сухопутних військ, командувач на тому напрямку є був. Але ж знову ж таки, притягнутих для кримінальної відповідальності не було жодного. То з чим ми маємо справу? А якщо згадати події в тому ж Ізраїлі минулорічні, ця атака терористів, Хамасу на територію Ізраїля 7 жовтня, і вже війна фактично точиться більше року, зараз вони там підписали якісь перемир'я. Всі зрозуміли, що це був серйозний прокол на всіх рівнях, від політичного і закінчуючи на тактичному рівні, що ворогу, цим терористам, хамасівцям, вдалося скоїти такі шалені злочини на своїй території Ізраїлю на той час. Але ж тим не менш, ми не бачимо, що в ході війни хтось був притягнутий до кримінальної відповідальності. Хоча це зрозуміло, десь в повітрі воно там вітає, люди розуміють, що щось не то відбулося і треба розбиратися. І я впевнений, що після війни вони з цим розберуться. І кожен отримує свою оцінку. Але я впевнений, що для них не буде кримінальної відповідальності. Саме для військовослужбовців. Бо військовослужбовці завжди виконують в першу чергу політичний наказ. І це відомо ще з часів Клаузевіца, що політика визначає стратегію. А інше не будемо, інакше не може бути. Бо якщо військові визначають стратегію, то це зазвичай буде військова хунта, і це пов'язано з якимось переворотом військовим. Ці речі треба чітко розуміти. І от виникає питання, а чому ж у нас так відбувається? І це ж якесь дежавю. Це ж вже вкотре таке відбувається на фронті. Я згадую на прикладі своєї справи 2014 рік, коли закінчувалась антитерористична операція, і все вважало, що ось-ось ми переходимо до миру і далі заживемо щасливим життям. Мабуть, хтось вирішив, що вже не актуально це. І що на військових можна вже зневажати. З'явилось кримінальне провадження. Яких стосовно мене одного? Їх було багато, повірте. Різного характеру. Для чого це робиться? Відповідь очевидна, як на мене. І от зараз, в критичний момент для країни, коли ми не знаємо, яким чином далі будуть реалізовувати якісь перемир'я, домовленості з Америкою, Росією і будь-які інші. Нам ще треба багато зусиль докладати для того, щоб забезпечити свою незалежність, суверенітет. І дуже проблемне питання – територіальну цілісність східних і південних регіонів. А ми вже кажемо, що треба когось притягнути до відповідальності. То про що ці приклади говорять і про що говорять ці реалії? Ці реалії проходять за те, що це не про справедливість. Вони про цапів-відбувайлів. І вже переходячи до другої складової, другого виміру нашої розмови, хотів би зупинитися на правових, юридичних аспектах. Досвід моєго кримінального провадження, коли мене звинувачували у всіх смертних гріхах, які такі можливі були в той час, і врешті-решт я був повністю виправданий Верховним судом після 7 років кримінального провадження. Після 7 років кримінального провадження я не зламався, бо в мене є стрижень. Але я 7 років бачив очі, серця і душі моїх рідних, близьких і друзів. І як вони на це реагували. Перед тим, як когось звинуватити в чому,
Ви про це подумайте. Як би ви робили на місці цих людей, якщо б таке, не дай Боже, трапило з вами або з вашими рідними? Будьте дуже виваженими в цьому контексті, роблячи упереджені емоційні висновки і заклики. Ну, а тепер вже безпосередньо про правову складову. Ну, дивіться. Досвід війни показав, і та вся практика, яка напрацьована в країнах-партнерах НАТО, а ми ж дуже часто апелюємо до натівських принципів і стандартів. Це для нас мантра, догма якась. Хоча ця війна показала, що і в них не все так просто, як воно здавалось би на початку. Але тим не менш, багато є позитивного в них, що можна запозичити. Так само і те, що зараз ми маємо з своїм досвідом, ми так само можемо їм дати. Але ж принципи і стандарти НАТО не передбачають відповідальності військових перед цивільним судом. Багато було спорів, колотнечі, з'ясування обставин, хто сильніший, хто правіший, що починається з 2014 року. Чи потрібна в Україні система воєнної юстиції, яка б включала прокуратуру, умовно кажучи, або воєнну поліцію, суди військові, військова адвокатура, як це, наприклад, зроблено в Ізраїлі. Або військові трибунали, як в деяких країнах НАТО і в тих же Сполучених Штатах. Тоді це зрозуміла ситуація, коли військового дії оцінюють і, можливо, виносять рішення про його покарання, дисциплінарне і навіть, грубо кажучи, кримінальне, ті люди, які розуміються на військовій справі, хоча б мають про неї уяву, про цю кримінальну справу, фактичні її обставини. На жаль, у нас цього немає. Всі ці балачки впродовж 10 років нічим не закінчились. Ні воєнної юстиції в умовах війни, ні воєнних трибуналів. Нічого немає. І знов ті самі граблі. Коли на фронті все спокійно, коли ми маємо успіхи, десь щось відвоювали, завдали поразку ворогу, отримують зірки героя, на плечі, на погони нагороди, чи зараз, як то кажуть, на груди. Молодці. Щойно щось трапилось не так, бо це війна, таке може бути. І не було жодного полководця з всієї історії, який тільки перемагав. Всі мали і перемоги, і поразки. То вже став поганий. А як в цій ситуації вибудовувати взаємодносини командирів всіх рівнів, повагу, впевненість своїх підлеглих і віру підлеглих в своїх командирів, якщо вона руйнується такими підходами до, як то кажуть, самого фундаменту. І, мабуть, це спонукало і воєнно-політичне керівництво держави, і взагалі всю юридичну спільноту ще в ті часи. А давайте поглянемо, як це в країнах НАТО відбувається. А виявляється, що в них є таке поняття, як бойовий імунітет, який застосовується під час війни, воєнних дій або там збройних конфліктів по відношенню до військовослужбовців. Щоб вони розуміли, що їхні права захищені, що вони будуть захищені державою за ті негаразди, які можуть трапитися на фронті. Бо від них ніхто не застрахований. Я ще раз це підкреслюю. Який б розумний, досвідчений, впевнений, впертий і стійкий не був. Ніхто не застрахований. Все може піти не за планом. Тим більше, коли ми маємо справу не з якимись, вибачайте, племенами бумбо-юмбо, а маємо справу з потужним ворогом, який має сучасну техніку на озброєнні, зухвалий, рішучий, і який не рахується з ніякими втратами. І це проблема. Але ж все одно, я впевнений, що ця справа моя кримінальна стала тригером, і тому на початку 22-го року, після 3 років узгоджень, суперечок і такого іншого, з'явився такий закон про так званий бойовий імунітет, який вніс зміни в низку законів і в статут, і в Кримінальний кодекс. І виникає питання, якщо ви притягуєте того ж генерала Галушкіна, генерала Горбенка, полковників до цієї кримінальної відповідальності, так у нас що, вибіркове правосуддя чи що? Що, виходить, що той закон про бойовий імунітет, який прийнятий, він вже них не розповсюджується? Чи якось ми цей закон про бойовий імунітет, ми його трактуємо, як вигідно? Чи у нас подвійні стандарти?
Оце питання без відповіді, як на мене, на сьогоднішній день. Але воно очевидно, що так відбувається. Так якщо є закон про бойовий імунітет, він має дотримуватися всіма. Той закон, який дає право, ця норма права, яка дає можливості захистити військовослужбовців від кримінального переслідування. А ніхто не каже, що він не повинен відповідати за зраду, за дезертирство, за самовольне залишення військової частини, за розкрадання майна, за корупційні діяння. Ті, які відбуваються зараз поруч, і ми їх бачимо. Але покажіть хоч одну кримінальну справу проти військових або цивільних посадовців, доведену до кінця по фактам кримінальних правопорушень за корупцію. Жодної. Жодної нема доведеної. Або проти якогось там оцього окружного Київського суду розформованого, да? Які там збирались зустрічати Януковича на початку 22-го року і легітимізувати його діяльність. Де вони всі? Нічого не відбувається. Десь там щось точиться, змін не відбулось ніяких. Але ж військові на фронті, вони ж це все бачать. Вони самі прекрасно розуміють позитивні, негативні сторони своїх командирів. Вони самі прекрасно бачать, здібний він чи не здібний. Вони бачать помилки. Вони дають свою внутрішню моральну оцінку, емоціональну, можливо. І для цього є ціла вертикаль управління. Ну і стаття 425 «Службова недбалість». Що прописано в обов'язках, то і має бути їм виконано. А те, що я от особисто почув з засобів масової інформації в медіа з приводу їх притягнення до відповідальності, то ті фактичні обставини, які там начебто викладені, вони ні про що. Повірте моєму 7-річному досвіду захисту боротьби в 3 інстанціях судів, а ще 4-та моральна шкода. Теж вона пройшла 3 інстанції, того 6 інстанцій. Великий досвід, повірте. Я впевнений, що я вже зараз цю історію розумію набагато краще, ніж багато фахових юристів. Тих, які не думаючи висувають підозри, будучи на цих посадах в ДБР, наприклад, не будучи фаховими спеціалістами в цій сфері. Або ж потім вдогонку другі підозри, як тому Галушкіну висувають. Це не тільки паркувати, це вже моральна складова, ми про неї теж наприкінці скажемо. А я вже не кажу про статтю, яку там йому 429 інкримінують, самовільне залишення позицій, і притягують його, що він сприяв цьому самовольному залишенню військовослужбовцями. І чому з'являється частина 5 статті 27. Співучасник. Ну, я не професійний юрист. Я це розумію з точки зору практики. Але як це можна взагалі апріорі обґрунтувати, це для мене велика загадка. Як вони це будуть робити, непонятно. Але понятно, для чого це зроблено, щоб людина не вийшла з СІЗО. І це про що йде? Це про право, про справедливість. І знову ж таки, я звертаюся до тих, хто цьому радіє або недопонімає. Уявіть себе на місці цих людей. Або своє найближче оточення. І як би ви реагували, якби з вами так відбувалося? Не спішіть з висновками. Стаття 62 Конституції чітко говорить про презумпцію невинуватості. І стаття 17 Кримінального кодексу. Що якщо провина людини не доведена в законному порядку і не встановлена обвинувальним вироком суду, поводження з нею має бути таке саме, як з невинною людиною. То для чого оці всі клітки, для чого ці всі кайданки, для чого все це поплюження? Рік назад дуже добрих генералів, яких всі поважали, і до них не було ніяких претензій. Для чого це робити? І це не в захист генералів, це взагалі про військовослужбовців всіх рівнів і про командирів всіх рівнів, в якому б званні він не був. І ось ми переходимо до управлінської складової. Про що управлінська складова говорить? От я, як військова людина, з величезним, повірте, досвідом, управління, організації і таке інше, от дивлюсь на це обвинувачення і це просто важко стримати емоції. Чому важко стримати? Будь ласка, звинувачують, наприклад, Галушкіна, командир АТО. Наскільки я пам'ятаю, він там близько місяця був на цій посаді. Відповідає він цій посаді, не відповідає, ми не знаємо. Тому що ми не знаємо, яка була процедура призначення, хто чим керувався, яким чином це все відбувалося. Але давайте зробимо невеличкий екскурс в історію. Ми вже 3 роки воюємо на цій війні,
не складом організаційних одиниць будь-яких збройних сил будь-якої країни в світі. Ми воюємо тимчасовими створеними угрупованнями, тактичними групами, отушками, ОУВ, ОСУВ. Це про систему управління армією під час війни? Не смішіть мене. Так можна було... Ми змушені були це робити під час антитерористичної операції в 2014 році, коли це тільки почалося, враховуючи той жалюгідний стан Збройних сил, з яким ми мали справу. Але послідовно намагалися перейти до штатної структури. До речі, нам це не давали робити, так як воно пропонувалося, саме з політичної точки зору. Недоцільність. І ось до чого це призводить, врешті-решт. Хто такий Галушкін? Командир ОТУ. А що таке ОТУ? Хто ці люди в його штабі? Чим вони оснащені? Яка в них злагодженість? Яка в них система управління? Як вони її забезпечують? Яка в них там, скажімо, розуміння одного, як то кажуть, з полуслова там, або, як товариші, там, плече в плече? Хто? Якщо я не помиляюсь, там його передостання посада була, чи остання посада, після того, як він був прибраний з посади командувача ТРО, займав якусь посаду начальника штабу, здається, в ВСП, тобто в Військовій службі правопорядку Збройних сил України. Ну, то вдумайтесь, от це коли розкажеш з точки зору принципів стандартів НАТО американцям, вони такі очі думають, про що взагалі йде мова. Тобто людина проходить службу в ВСП, його відряджають фактично на фронт, і він стає в відрядженні командувачем там того ОТУ. Бо нема такої юридичної єдиниці в Збройних силах України, як ОТУВ. Це все тимчасові створені угруповання. А от там, де ОТУВ, там повинна бути дивізія зі своїм штабом і всіми атрибутами. Комусь не подобається назва дивізії, бо вона попахує для когось радянщиною. То чого вони тоді в країнах НАТО, в Японії, в Південній Кореї присутні? Вони ж не копіюють досвід Радянського Союзу. А якщо там якась ОУВ, то це повинен бути корпус або армія. А якщо це ОСУВ, то це якась армія, або як в радянські часи фронт, або як у натівській польова армія. Але це юридична одиниця, в якої люди добираються, комплектуються, підтримується їх рівень злагодженості, навченості, як то кажуть, забезпечуючи преємственність, спадкоємність поколінь. Ну і про яке управління можна говорити, що це тимчасова структура, вибачайте, як на базарі. На третьому році війни. Ще там того звинувачують, що він неправильно оцінив напрямки головного удару противника. Ну, він має право. Навіть якщо йому доповіли, враховуючи свій там досвід, надбання і в тому числі інтуїцію, він може сказати: ні, шановні панове розвідники, я трошки по-іншому це оцінюю. І він має право на це. Він має право на це по настанові, по статуту. Бо це іскусство, це не догма. А хто йому що доповідав? По лінії розвідки. Хто доповідав? Хто бачив ті звіти? От я б хотів би їх почитати, що в них написано. Чи там підписи стоять? Коли, кому, як вони доповідалися? Ну, починаючи з тактичної ланки і закінчуючи на самому верху гур. Чи є воно таке? Ну, можемо припустити. Була інформація, не відреагували, той не відреагував з якихось міркувань, про які я вже казав. Але є вищі, якщо розвідник якийсь, який доповідав, каже: ну ви ж не враховуєте моє бачення, я змушений доповісти своєму керівництву. І каже тому: шановний там пане полковнику чи генерали, отут я доповідаю, а командувач не реагує, давайте щось зробимо. Ну і той по своїх каналах теж цю інформацію доносить і поширюють. Але ця інформація, вона не може прийти в нікуди, якийсь глухий кут. Вона все одно повинна отримати вихід. І якщо він чогось не догледів, то надаємо купу начальників, які це можуть підкоригувати. Чи зробили вони це? Невідомо. Неочевидно. Якщо вони кажуть, що вони зараз, ДБР, збирається допитати головнокомандувача. Шановні, це все взагалі нонсенс, розумієте? Ви зобов'язані були почати з нього. А він би сказав їм так: припиніть цю дурню. Те, що ви робите, це ви робите не на користь. Як би він особисто, як людина, не відносився до одного і до другого з цих командувачів. Подобається він йому, не подобається, не має значення. Це війна. І працюємо, служимо з тими, хто є. А не так, що мені це подобається, це не подобається. Цього не було зроблено. Тільки от зараз прозвучало.
Ми так далеко не підемо. Ми так не виховуємо категорію начальників, які будуть здатні брати на себе відповідальність і не будуть боятися за свої рішення. Вони всі стануть в позу, як у нас от було там в пострадянські часи, там ще до початку АТО. Отам Муженко, мій начальник Генерального штабу протягом 5 років. Ну і я сам. Дуже не подобалися документи, які підлеглими підписувалися. Там бла-бла-бла, про щось пише, потім каже, доповідає на ваше рішення. Виникає питання, а твоє рішення яке? Що ти на моє доповідаєш? І він за це дуже сильно, як то кажуть, різко висловлювався. Ну і я в тому числі. Ти приймаєш рішення і пропонуєш нам, старшому начальнику, варіант його реалізації. А старший начальник зобов'язаний затвердити. Або сказати, ні, подумай, відхили його трошки. І це породжує безініціативність, і це породжує безвідповідальність на всіх рівнях. І воно, те, що ми зараз бачимо, з цим напряму і пов'язано. Отака ситуація з цією управлінською структурою. Або того Горовенка звинувачують, що він там не вжив заходів по укомплектуванню підрозділів бригади і бла-бла-бла. Яких підрозділів бригади? Ну, відкриємо закон про основи національного спротиву. Що там побачимо? Що таке територіальна оборона? Не буду займати вас час, є бажання відкриті. Google там все побачите. Там купа задач перелічено, і одна з них, ну, скажімо так, наближена до того, чим вони там займалися. Посилення охорони і прикриття державного кордону. Але в задачах територіальної оборони немає ні про слова. Про оборону як таку в ході, тим більше на якомусь напрямку головного удару противника, бо напускає навіть і на другорядному напрямку. І там написано, що у разі, якщо територіальна оборона ведеться там, де воєнні дії, створюються угруповання, то ці сили засоби можуть передаватися цим командуючим угрупованням. Можуть. Але написано, що завдання їм визначається з урахуванням чого? З урахуванням їх призначення, структури і спроможності. А ще в Законі про Збройні Сили України і в Законі про національну безпеку, що написано? Що командувачі родів військ і сил, сили і засоби, які їх передаються у підпорядкування об'єднані сили, або в те ж саме ОТУ і ОВУ, вони продовжують забезпечити, укомплектовувати, бла-бла-бла, підтримати боєздатні ці частини. І ось прозвучало прізвище Горбенка, командир бригади. А де регіональне командування ТРУ? А де командування сил ТРО? Вони що, не займалися забезпеченням цієї бригади, не контролювали її укомплектованість і все інше? Питання відкрите, як для мене. Бо бригада територіальної оборони, яка б вона не була, вона не в космосі знаходиться. Що біля неї там на мільйоні світових років нікого немає. Справа зліва купа взаємодіючих інших частин, начальники зверху, справа по оперативній, по адміністративній ланці управління. Оце все спрацювало в комплексі. Я глибоко переконаний, що якби це спрацювало в комплексі, нічого подібного не трапилось. Тож знову, про що ми ведемо мову? Знову ЦАПа відбувало. Ну і от ми переходимо до інформаційної складової, інформаційного виміру. Навіть якщо відбуваються якісь події, які пов'язані з розслідуванням неправильних або дій військовослужбовців, командирів, які привели до негативних наслідків, або до їх бездіяльності, це завжди тема закрита. Вона не може бути предметом спекуляції у воєнний час. Не може бути вона предметом спекуляції у воєнний час. Треба було розібратися ще рік назад з цією ситуацією, прийняти рішення і саме головне зробити висновки, щоб потім ці висновки у якості рекомендацій пішли у війська. Щоб всі розуміли, що отак от робити не треба. Треба робити отак от. Тоді буде краще, тоді буде більше варіантів для маневру, як то кажуть. Було це зроблено. Нічого про це ми не знаємо. Нічого про це ми не знаємо. І винос в інформаційний простір, він на кого працює? Він підбадьорив нашого ворога, які почали розкручувати в своїх засобах масової. О, дивіться, там, давайте там ще там 3-4 хати заберемо, чи там кілька цих сіл. І вони там будуть безкінечно там карати, знімати своїх цих військовослужбовців, командирів. Потім нікого не залишиться і ніхто не буде взагалі приймати ніяких рішень. Ну, воно до того і йде, по великому рахунку. Враховуючи тривалий термін війни, багато звільнених, багато загинули, особливо середня ланка командирів. А що далі? Яка б не була армія, хоч навіть мільйон,
хоч навіть забезпечена всім там на 100%. Якщо не буде управління, якщо не буде командирів всіх рівнів, які здатні приймати рішення, толку не буде від цього. І це треба чітко розуміти, що навіть обмеженими силами засобами з наявності стійкого керівництва, командування можна досягти результату. Пускай і навіть часткового успіху. Без управління ніхто і ніщо. І приклад вам той же Афганістан, коли американці вийшли з союзниками, і вся ця орда, яка була підготовлена 500 000 з купою озброєння і всього іншого, розсипалася як карточний домик. Чого? Тому що не було там ніякого управління. Від слова зовсім не було управління. І це вам приклад, до чого це може призвести. І інформаційна складова, яка винесена на широкий загал, вона дратує суспільство, вона роз'єднує суспільство, і вона створює напружені стосунки між суспільством і Збройними силами України. І або силами оборони в цілому. То кому це вигідно? І на що це працює? Питання складне, відповіді для мене як очевидні, а робити цього не можна однозначно. Ну і переходимо ми вже наостанок до морального виміру події, яка трапилась. А в чому полягає моральний вимір? От мене притягало до відповідальності формально за що? За матеріальні збитки у вартості літака, техніки, яка була втрачена внаслідок катастрофи, і загиблих військовослужбовців. Зрозуміло, що честь і слава і шана цим військовослужбовцям – це була ключова складова обвинувачення. Не загинули добре, загинули погано. Але ж знов-таки про вибірковість підходів. Крім цього літака Іл-76 було ще збито 20 літальних апаратів за час АТО. Літаків і вертольотів, на яких також загинули багато людей. Але ж про них ніхто не згадав. І більше ніяких рухів про притягнення для когось до відповідальності по цим випадкам не було. Тільки один з 21 випадку збиття наших літальних апаратів. То це про справедливість чи це про вибірковість? І так само тут. Втратили там 10 кілометрів території Харківської області. Чому ми казали раніше? Так могло відбутися. Але ж ми втратили набагато більше 1000 кілометрів квадратних територій. То хто в цьому винен? Теж військові. Тоді як ми будемо поступати? Перед лицем ворога. Всіх їх запишемо в зрадники, всіх їх запишемо в кримінальних злочинців і всіх їх покараємо. І все, і ми задоволені. Навіть Сталін такого не робив. Єдиний приклад емоційний, я так думаю, який відбувся на початку війни в 41-му році, це що? Арест, засудження і розстріл командувача Білоруським Західним всім округом Павлова. А більше не було такого. Да, покарання, там, зняття, переміщення, але як наступали, як відступали, потім знов відступали, потім знов наступали, це було все по-різному. Бо за одного битого двох небитих дають. Хтось казав, ще в давні часи. Так ми про що ведемо мову? Чого ми хочемо досягти внаслідок оцих дій? Втратити зневіри остаточної людей в армію? Чи роздратування армії по відношенню до влади? Чи зневіра командирів, підлеглих в командирах? Чи боязнь командирів за життя підлеглих і небажання визначати і ставити завдання, які завжди потенційно пов'язані зі втратами, і цього не уникнути жодному командиру на своєму рівні. Під час війни тим більше такої. Знову ж таки, презумпція невинуватості, знову ж таки, натівські принципи і стандарти НАТО, і їхні підходи до судочинства в особливий період під час війни, збройних конфліктів по відношенню до військовослужбовців, і наш підхід. Одягнені. Колись мені теж казали на початку мого кримінального провадження, не ходьте, Віктор Миколайович, в воєнній формі на ці суди. Не треба, мовчіть, нічого не говоріть. От в цивільному, як я сказав, пішли під 3 чорти. Я був, як то кажуть, вмру, або, значить, себе виправдаю, але я це зроблю в формі воєнного одягу. Принаймні до тих пір, поки я знаходжусь
на військовій службі в запасі з правом носіння воєнної форми одягу. І мене там і шторхали, і кидали в мене, і рвали цю форму, і били, і плювали, і поплюжили. Але чогось там не було журналістів, які б хотіли це показати суспільству. Не було. Жодного не було. Стидливо, сором'язливо вони відверталися від цієї ситуації. Навіть одного разу дурні зі сторони обвинувачення притягли представників Єврокомісії з прав людини. Вони сиділи там в залі в Дніпрі і там розвісили плакати, там Назаров вбився, всі вбивці. А та каже, що ви робите? Так же ж не можна робити. Як таке може бути? І тут я згадую про нашого омбудсмена військового, яку нещодавно признали перед Новим роком. Мовчить, як риба в рот води набрала. Для чого вона потрібна тоді? Якийсь там закон про омбудсмена розробляють. Ну це дивні речі, як на мене. Мова ж не йде про те, щоб вибілювати, виправдовувати цих генералів або полковників. Мова йде законність. Щоб її було дотримано. Щоб була якась логіка во всьому цьому. Якщо ми розраховуємо на справедливість. Ніякої реакції. Ніякої реакції. Тільки ми бачимо картинку за ґратами, в кайданках на руках. Ганебна історія вже фактично на початку 4-го року війни. І всі, хто причетний, мають зробити висновки, звертаючи на реакцію чи увагу суспільства. І на принципи і стандарти НАТО, і на їхні моделі, інформаційні і таке інше. Бо камінь розбрату легко кинути, але спробуйте потім все це зупинити. І на кого ви будете спиратися? Наша країна, наша земля, наші предки багато випробувань пройшли за всі ці роки. Згадайте Богдана Хмельницького, згадайте ту руїну, яка була 30-річна після цього. Згадайте Мазепу. Що нас завжди приводило до поразки? Нас завжди до поразки приводило роз'єднання. Оці махінації, спекуляції і розбрат. І потім наш ворог цим користувався. Те ж саме було на початку ХХ століття. Зараз ми маємо історичну можливість вистояти, вижити і врешті-решт перемогти як нація, як країна. Хоч навіть пускай будуть проблеми з повним відновленням території. Хоча той же Азербайджан, він довго чекав. Ну і інші варіанти є рішення проблеми, в тому числі дипломатичні. Але головне – це зберегти суверенітет, незалежність. Бо це необхідна умова для наших майбутніх поколінь. І на завершення, всіх, кого стосується, політиків, військового керівництва, суспільних діячів, громад, народних депутатів, які, до речі, вчора чи позавчора зробили заяву Комітет Національної ради з питань безпеки і оборони. Я був здивований, як це вони так змогли таку заяву, одностайно проголосували формально за засудження такого формату з'ясування стосунків. Але на цьому не можна зупинятися. Це треба зупинити. Бо перемога в єдності. А єдність не передбачає такого відношення одних до одного. І давайте, будь ласка, будемо про це пам'ятати завжди, коли ми вчиняємо дії або навпаки чогось не робимо. Бо тільки разом, бо тільки в єдності ми зможемо зберегти нашу країну. Дякую.